Томмі, це Дональд Лав. Доне, це Томмі Версетті, один з наших мандрівних стрільців. Пане, я... Стулись, Доне, і послухай, може щось затямиш. Ніщо так не збиває ціни на нерухомість, як файна війна між бандами. За винятком, мабуть, якоїсь біблійної чуми, але у цій ситуації то було б занадто. Записуєш ти, ботанжелю гідний? Нещодавно помер шеф гаїтянців, а пришили його кубинці. Такі чутки. Зробимо їх реальністю. Перевдягнися кубинця та станцюй танго на їхній поховальній сесії. Постріляй і тікай звідти. Записуєш, Дональде? Запхаємо койота у їхній курник. А потім постежимо, як усі ціни падають. Останнє підозрюваного бачили за кермом білого спорткара. Маємо код 1017 у районі Маленького Гаїті.